ознайомилася, ми знаходимося командир 3-го прикордонного загону, Луганський прикордонний загін, знаменитий наш, знаходиться разом з нами на відновлення, на підготовки. Чуєте, як іде підготовка зараз, для того, щоб з новими силами, новими спроможностями бити ворога і визволяти нашу країну. Дійсно, це дуже важлива складова, тому що евакуація, медична евакуація – це не тільки фізичний процес, а це дуже суттєва моральна підтримка. І все ж таки хотілося б, щоб ми його найменше використовували за призначенням, щоб було в нас найменше втрат. Сьогодні ми передаємо для наших прикордонників Луганського прикордонного загону передаємо автобуси. Автобуси завдяки спонсорам купили у Німеччині, завдяки спонсорам перероблені. Є тут два автобуси. Один автобус – це є операційна і дві койки реанімації. Другий автобус – це 6 коек стаціонару. Вони розраховані на те, що вони їздять пари, працюють разом. Є поранений, забрали в перший автобус, стабілізували, передали в другий автобус, далі швидка забирає вже з другого автобуса. Ми думаємо, що ці два автобуси врятують багато життів наших прикордонників, всім, кому буде потрібна медична допомога.